Вітаємо на каналі Санларець. В сьогоднішньому відео ми будуємо мережеву електростанцію на 15 кВт під зелений тариф Магерові на Львівщині. На даному об'єкті ми використовуємо сонячні панелі Longi Solar 580 Вт в кількості 18 штук та мережевий інвертор ProSolax на 15 кВт. Сонячна станція встановлювалась з урахуванням вимог клієнта, а саме заробіток за зеленим тарифом, економія на електроенергії та користування чистою енергією. Обладнання відповідає вимогам клієнта завдяки своїй високій ефективності та надійності, закриваючи усі потреби. Надійність цього обладнання підтверджена його входженням до світових рейтингів. Дана мережева станція після підключення до зеленого тарифу дозволить генерувати клієнту постійний прибуток до 90 тисяч гривень в рік. Окупність даного проєкту становитиме до 4 років. Гарантія на інвертор становить 5 років, а на сонячні панелі – 12 років, що забезпечує клієнту довгостроковий та надійний захист його інвестицій у сонячну енергетику. Ми знаходимося в селі Магерів Жовківського району, де встановили мережевий інвертор ProSolax 15 кВт. На даному етапі встановлений інвертор ProSolax на 15 кВт, захисна автоматика, при підключенні силові кабеля і встановлений зубр для обленерго, щоб стати дану станцію по зеленому тарифу. Якщо ви теж хочете почати економити та заробляти на власній електроенергії, звертайтесь в компанію Санларекс та отримуйте професійну консультацію стосовно вашої майбутньої станції.